Пророк Ілля вважається одним із найшанованіших святих. Його вважають проповідником чистої віри та покровителем всіх вірників. За повір'ями, він був учнем Бога та ніс його проповіді в народ. Відбулося християнське свято святого пророка Іллі та Світянина, який був із тілом і душею взятий на небеса. Що цей праздник для кожного із нас, як християнина, означає, що десь Бог через цього великого пророка Іллю хоче показати свою силу через людину, тобто через того пророка. Як написано у Святому Письмі, Ілля міг викликати дощ, виліковувати хворих та карати грішників. Щороку 2 липня в церквах відзначається релігійне свято та проводять святкову службу. Говориться в сьогоднішньому Євангелії, в Святому Апостолові, ми читали сьогодні такі слова, що Ілля був такий самий чоловік, як і кожен із нас. Ілля молився, щоб людям доказати, то, що нема багато богів, а є один єдиний Бог. І не було дощу на землі 3 роки і 6 місяців. І далі говориться у Святому Письмі, він помолився і став дощ. Тобто багато людей через цю подію, яка сталася, значить, увірувало у єдиного Бога. Прихожани розповіли, як відзначається релігійне свято, та зазначили, що до церкви потрібно приходити не лише на свята. Наш закарпатський край дуже релігійний, ви знаєте, що у нас багато людей, вони дуже віруючі, ходять до церкви. Я належу до одних із них, тому кожну неділю, кожне свято, кожну неділю це обов'язково, а кожне свято, по можливості, звичайно, стараюся бути в церкві. Бо, як кажуть, без Бога, ані до порога. Тому ми всі віруємо, що Бог нам допоможе, тому що, як кажуть священники, що до Бога звертаються люди всі, навіть самі невіруючі, але звертаються в ту хвилину, коли їм дуже погано. А якщо ходити постійно, звертатися, то будемо сподіватися, що в нашому житті буде все добре. Не лише у релігійні свята треба ходити кожного випадку. Якщо є в тебе свободна хвилина, свободний час, треба посвящати церкві матері і нашому Господу Богу. Молити, просити за своїх рідних, за своїх сусідів і за всіх нас земних, щоб були здорові, щасливі, щоб нас усі негоди обходили, і щоб був мир і радість і любов на землі. Наші предки вважали, що купання в цей день може накликати хвороби. Працювати в негоду теж не рекомендується, можна збирати ягоди і трави, заготовлювати чай із цілющих рослин. Пророк Ілля вважається покровителем родючості, тому йому можна молитися про поповнення в родині.